Це українська гімназія імені Івана Франка в Тернополі. Від учора тут відновили масковий режим для дітей, педагогів та технічних працівників. Це пов'язано з тим, що у навчальному закладі виявили хворих на COVID-19, розповіла заступниця директора Ольга Ензельт. Станом на сьогоднішній день у нас є 33 діток хворих на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Ми вже маємо один клас, який в нас закритий на карантин, де є підтверджені випадки COVID-19. І в нас вже, на жаль, перехворіло двоє педагогів офіційно з підтвердженим тестом. Через те було вирішено на випередження запровадити в закладі масковий режим. В місцях масового скупчення всі діти, педагоги, технічні працівники і взагалі працівники закладу перебувають у засобах захисту. Це кабінет інформатики. Вчителька Ірина Мельничук розповідає, приміщення невелике, тому не знімають маски під час уроку. Це не зовсім зручно, зате безпечно, каже Олександр Добринський. Навчатися в масці не дуже комфортно, бо недобре дихати, та й оце завжди потіє під маскою. Але я розумію, що це важливо, оскільки це не захищає від коронавірусу. З початку навчального року в Тернополі кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилася втричі, розповідає міський дитячий педіатр Наталія Білик. Тоді, коли ми реєстрували, наприклад, 40 дітей хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції за тиждень, то зараз це може бути 144-150 дітей за тиждень. Що стосується коронавірусу, то його кількість також зростає. Ми щодня реєструємо практично 40 дітей, які перебувають на амбулаторному лікуванні. На стаціонарному лікуванні знаходиться 15 дітей з коронавірусною інфекцією. Захворюваність на ГРВІ та ковід серед дітей та педагогічних працівників зросла майже вдвічі, каже лікар-епідеміолог Володимир Паничев. На жаль, після 1 вересня ми відмічаємо значне погіршення ситуації серед цієї групи. І, зокрема, кількість дітей, що захворіло на тижні, що минув, це трішки більше 450, а перед цим це було десь на рівні 280 випадків. Так само зростає кількість працівників освіти, що захворіли. Їхня кількість за минулий тиждень склала 128, а перед цим це було на рівні 73 випадків. Захворюваність на грип, ГРВІ та ковід разом за підсумками тижня, що минув, зросла на 65% порівняно до попереднього. І це теж свідчення того, що на загал ситуація з повітряно-краплинними інфекціями ускладнюється. Для того, щоб не допустити поширення ГРВІ та коронавірусної інфекції в закладах освіти Тернополя, керівники мають виконати ряд вимог, каже заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. В першу чергу треба моніторити температурний режим у самому закладі освіти. Окрім того, дуже важливим є дотримання санітарно-гігієнічних норм. Тобто, коли дітки йдуть до туалетних кімнат, до харчоблоків закладів, у закладах вони, звісно, що вони і вчителі звертають увагу на те, щоб вони помили руки. І обов'язковим є також провітрювання навчальних кабінетів. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.